У районі операції об'єднаних сил 11 вересня загинув боєць 13-го мотопіхотного батальйону Ярослав Бугаєвський. Про це його рідним повідомили у середу. Хлопцю було 20 років, родом він із міста Шостка на Сумщині. Під час виконання завдання військовослужбовець підірвався на розтяжці. Його шпиталювали до Дніпровської лікарні та врятувати не змогли. Це сталося на фронті, на сході. Загинув наш боєць 13-го батальйону Бугаєвський Ярослав. Йому було всього 20 років. Загинув геройський, він розвідник, пішов у розвідку і загинув. Так що трагічна подія, ми оголосили траур у місті. До військової служби Ярослав Бугаєвський займався карате у дитячо-юнацькому клубі фізичної підготовки «Патріот» у тренера Олександра Куниці. У Ярослава Бугаєвського лишилася мати і менший брат.